Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. Розпочнемо з приємного, традиційного. В Україні 16 листопада відзначають День телебачення, радіо і зв'язку. А це не лише журналісти чи ведучі, це величезна команда, яка працює над тим, аби створити вам правильну, цікаву картинку. А саме це оператори, режисери, звукорежисери, також це інженери, декоратори, гримери, бухгалтери і навіть прибиральниці. Це величезна команда, яка працює заради вас. Тобто, можна сказати, це всі ті, хто проводять свої будні у стінах телекомпаній. Більше того, а цей день відзначають і фахівці зв'язку, що забезпечують роботу телефонних мереж. І нині до них приєдналися також ті, хто забезпечують мережі інтернет-зв'язку. Тож ми хочемо привітати абсолютно всіх, хто пов'язаний із цими сферами діяльності. Хочемо побажати, аби вони завжди із задоволенням ходили на роботу, отримували, знаєте, також задоволення від спілкування зі своїми колегами і, відповідно, мали солідні гонорари за свою роботу. Цікаво, що в цей день також в Україні відзначають День морської піхоти. Тож ми вітаємо всіх представників цієї сфери і тих, хто носить чорний берет. І ми бажаємо здоров'я, головне, і витримки, тому що ви – наші захисники. А ще сьогодні відзначають Міжнародний день толерантності. Саме цього дня ухвалили декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, від етнічної належності чи кольору шкіри. А ці принципи закріпили у загальній декларації прав людини, що оголошує неприйняття усіх форм дискримінації, недопущення геноциду і, власне, покарання за нього. Ось дізналися ми про свята, які відзначають сьогодні. Далі переходимо до нашого традиційного історичного флешбеку. Розпочинаємо його 1869 роком, адже саме тоді був формально відкритий Суецький канал. Якщо говорити взагалі, що таке Суецький канал, будівництво його тривало більше 10 років. А Суецький канал, він з'єднує в Єгипті Середземне та Червоне моря, дозволяючи сполучення між Європою та Азією в обхід Африки. Це дуже, звичайно, необхідна річ взагалі була створена у світі, тому що величезна економія коштів і, звичайно, це допомагає створити нормальні торгівельні зв'язки між ось такими частинами світу. І якщо говорити про цікаві факти, то найбільша глибина канал сягає 20 метрів, і за завантаженістю міжнародних саме перевезень за допомогою суден, це є один із найбільших каналів у світі. А ось в 1906 році в Англії запатентована перша кінокамера. Цього дня у 1990 році на екрани у США вийшов фільм Кріса Коламбуса «Один вдома» із 10-річним головним персонажем. Треба сказати, що скоро ми будемо вже дивитися це кіно, і коли от нещодавно випав сніг, то от настрій був, звичайно, такий, як в одному вдома. Падає сніг, і вже хочеться Нового року і Різдва. Так, новорічне щось відчувається, тому я думаю, що традиційно, можливо, в деяких родинах береться попкорн, відшукуються усі частини одного вдома, і починається, власне, приємний перегляд цього фільму. Переходимо ми до наших іменинників, хто народився цього дня. Саме це у 1936 році народився Ігор Турчин, український тренер по гандболу. Він створив команду «Спартак» у Києві, 20-разового переможця СРСР, 13-разового переможця Кубку європейських чемпіонів. І за видатні досягнення в спорті Турчин і його команда занесені, уявіть собі, до книги рекордів Гіннеса. А ось в 1977 році цього ж дня народилася Оксана Баюл. Це українська фігуристка, олімпійська чемпіонка, перша і досі єдина олімпійська чемпіонка незалежної України у зимових видах спорту, а також срібний призер чемпіонату Європи, чемпіонка світу. Хоча, на жаль, нині проживає у США. Це ще не вся цікава інформація, яку ми для вас підготували. Далі будемо спілкуватися з нашими колегами. Холодний Яр – майже містична територія, овіяна славою і легендами. Кожен куточок цього унікального краю дихає історією і звитягою, зачаровує красою. Сюди приїздять зміцнити український дух, долучитись до яскравого дійства і відчути себе представниками гордої і нескоренної нації. Саме тому кожен українець має тут побувати хоча б раз у житті, вважає Леся Островська, директор музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір»,
Віднедавна її величають берегиною Холодного Яру. Обійнявши посаду керівника типового закладу громадського харчування, вона за кілька років зробила його центром відзначення українських свят, вшанування героїв колишніх і теперішніх війн, місцем української сили. Я вдячна долі, що я там мала змогу працювати і маю змогу працювати, тому що створила музейно-етнографічний комплекс. Нашою родиною була побудована церква, тому що всі заходи, які відбуваються в Холодному Яру, вони відбуваються, і я завжди допомагаю з моєю допомогою. Я почала відроджувати українські традиції, ми почали робити фестивалі, ми почали вшановувати героїв Холодноярської республіки. На даний момент я розумію, які герої Холодноярської республіки були сильні і відважні. От вони дуже любили жити, вони були життєрадісні, вони хотіли, мабуть, збирати врожай, народжувати дітей, але більш за все вони любили Україну. І от саме заради цього вони гинули. Але це ж питання не завершене, і тут зараз такий йде конфлікт, я так розумію, що зараз йде війна, а в нас війна на наших кордонах, у кожного на кордоні є війна. Зважаючи на те, що місце тут незвичайне, і гостей зустрічають по-особливому. Тут пахне свіжим хлібом, димом від козацького вогнища, чебрецем і вірою. Вірою і надією в Україну, яка постає з глибин Холодного Яру. Тож і мрії народжуються відповідні. І от я мрію, що війна, яка вже продовжується більше 300 років з нашим одвічним ворогом московським, я мрію, що вона завершиться на нашому поколінні, щоб вже не завершували і наші діти. І ми маємо перемогти. Як то кажуть, давайте зариємо топор війни, але разом з ворогом. Знаєш? Я мрію про те, щоб завершилася війна. Я мрію про те, щоб не вбивали наших кращих синів. Я дуже мрію про те, щоб ті, хто воюють, щоб всі повернулися живими. Я мрію про те, щоб атовці, які повертаються, щоб у них тут було достойне життя і достойна робота. Я дуже мрію, що ті люди, які від'їхали за кордон останніми роками, рік-два від'їжджають найкращі, фактично, наші мізки інтелектуальні за кордон, щоб вони повернулися, щоб тут була достойна оплата. Я мрію про те, щоб наша держава, керівництво шанувало і любило тих українців, які фактично тут зараз воюють і кожен на своєму полі бою. От я мрію про те, щоб Україна була цілісна, і справді достойна, і щоб нас поважали в усьому світі, і ми самі себе поважали. І мрію ще дуже, щоб Революція Гідності, яка відбулася, щоб вона була, я не можу сказати, що вона була марною, але вона не завершена. І щоб не вбивали кращих синів. Тобто у нас ще є дуже багато що зробити, і я рада, що це на наш вік припало, і ми можемо себе реалізувати по-різному. Тарас Шевченко у своїх віршах назавжди утвердив думку про те, що Холодний Яр – це місце сили, яка раптом прокинулась і втілилась у нездоланне прагнення до волі і щастя. Тож все замріяне тут обов'язково здійснюється. А ми продовжуємо наш святковий ефір. До нашої студії завітали гості, наші колеги, а саме це режисер Олександр Білошапко, оператор Олег Куриш, а також звукорежисер Дмитро Іванюшев. Вітаю вас у студії. Вітаю вас, хочеться привітати із професійним святом. Найголовніше, аби ви отримали задоволення від того, що робите. Ну і хочеться привітати Олександра Білошапка, адже у нього сьогодні день народження. Він народився от у такий чудовий день. Вітаємо вас. Головне вам здоров'я. І ми за вас не забуваємо. Завжди приємно з вами працювати, тому що ви така позитивна людина. Слухняних вам саме колег, аби вони слухалися наказів режисера. Дякую. Тож запитання до вас. От чи мріяли, чи хотілося пов'язати своє життя саме із телебаченням? Ну, справа в тім, що, звичайно, магія телебачення, вона завжди приваблювала. І сталося так, що я зустрівся один раз на знімальному майданчику з одним режисером. Це була Тетяна Могар, це було у Львові. Вони знімали кіно, яке називалося «Стіна», з Анатолієм Хостіковим в головній ролі, з Наталією Сімською. І там я вперше відчув, що мені треба йти до школи, проходити таку школу, завершувати навчання і ставати режисером. Ну, ось таким чином приблизно я і став. Ну, а як взагалі не пошкодували про те, що обрали таку професію? Ну, складно сказати, тому що професія досить така складна.
не стандартна, але цікава. Але цікавість вона згодом минає і залишаються дуже високі нездолані гори і дуже багато роботи за плечима, яку ти вже виконав. І тому, коли залишаєшся на цьому відривку часу, починаєш розуміти, що треба рухатися ще скоріше, щоб встигати все це опрацьовувати і давати можливість глядачеві бачити все те прекрасне, чого він ще не бачив. А з свого досвіду, що можете сказати, які особливості роботи саме режисера? Що найголовніше потрібно робити? По-перше, режисером треба бути, безперечно, з освітою, з багажом знань, які дозволяють йому працювати. Ну, по-перше, це керівник, організатор, драматург і людина, яка відповідає від початку до виходу в ефір за будь-який твір, чи то телевізійний твір, чи то художній твір, що стосується кіно. І таким чином людина ця повинна бути многогранною, освіченою, ну і, звичайно, любити людей і свою роботу. Які все ж таки основні знання мають бути у тієї людини? Ну, по-перше, треба навчатися в учбових закладах, де дають дуже багато знань з режисури, з тих технічних питань, які постійно зустрічаються режисерові. Це і знання техніки телевізійної, це і знання драматургії, це і знання системи Станіславського, це і треба вчитися в таких корифеїв, як Курбас, Немирович, Данченко. Ну і, звичайно, бути, напевно, досить таки доброю людиною для того, щоб всі ці справи втілювалися і додавали людям насолоду в житті. У мене зараз запитання, от, а наскільки відрізняється саме телережисер від класичного режисера у театрі? Ну, в принципі, це робота дуже схожа одна на одну, але, звичайно, відрізняється технікою. Якщо драматургічні закони, вони майже постійні, то в класичний режисер, якщо він працює чи в театрі, чи в кіно, він повинен знати, окрім технічних питань, він, звичайно, дуже добре повинен знати і саму роботу, якою займається, і практично це люди, які можуть бути універсальними чи в кіно, чи в театрі. Ну, звичайно, повинна бути якась така невеличка допрацьовка у здобутті знань, але це все вирішується методом досліджень, курсів, ну, тобто додатковому навченні. Ось і все. Тобто спеціалізація. Взагалі, свій от перший ефір, коли ви вперше прийшли на телекомпанію, сіли за пульт, і от перед вами така місія. Ну, вперше це сталося десь в 1986 році, коли я вперше сів за пульт великого ПТС на базі автомобіля КАМАЗ, тремтіли руки, були дуже широко розплющені очі. От. А в мене був наставник, який мені підказував, як це все робиться. Ну, звичайно, було дуже складно, тому що не можна було помилятися, і вся відповідальність на режисерові лежить при виконанні роботи, особливо тоді, коли працюєш в прямому ефірі. Ти розумієш, що в тебе багатомільйонна
аудиторія глядацька, і помилятися неможливо. Це дуже схоже на роль керівника підрозділу, який виконує дуже відповідальну таку роботу. Помилятися ніхто не може із команди. Це, по-перше, оцінює глядач, і він дуже кмітливий, зразу розуміє, що де відбувається на екрані, що неправильно виконано і як з цим боротися. Затягнуло вас тоді у цю професію? Тому що, знаєте, час від часу буває, ти приходиш, якісь складнощі виникають, і це трохи відлякує. А буває категорія людей, яка занурюється, от їх ці складнощі приваблюють, вони хочуть досконалюватися, хочуть стати професіоналами. Ну, по-перше, робота ця така, вона дуже схожа на громадсько-освітницьку роботу. Дуже цікаво, багато нових людей, відомих артистів, дуже багато людей, які до себе приваблюють своїми знаннями, своїми такими манерами. І, звичайно, хочеться і вчитися в них, і ти розумієш, що ти десь так поблизу коло центру землі, тобі приємно, і, звичайно, ти починаєш рухатися з такою швидкістю, яку тобі пропонує навколишнє середовище. І, звичайно, не помічаєш всіх тих труднощів, а потім, коли вже розумієш, що хочеться відпочити, а вже два чи три фрагменти відзнято, а зараз 3 чи 4 години ночі, і хочеться спати, і треба відпочивати, а потім зранку вставати і знову бігти, працювати з планами, з масовкою, з акторами. Ну, це все захоплює дуже. Режисер – це керівник, по суті, всього персоналу. От за ваші роки досвіду, чи напрацювалися якісь такі певні зіркові речі, або секрети якісь, аби добитися злагодженої роботи всієї команди? Звичайно. Ну, по-перше, режисерській справі навчають в закладах учбових. А по-друге, звичайно, ти вже розумієш і знаєш, як правильно організувати знімальний процес. Ну, це велика робота командна. Звичайно, все залежить від команди, яку комплектує режисер для того, щоб всі ці завдання знімальні були своєчасно виконані. По-перше ж, наприклад, в кіно, там є смета, згідно якої не можна вправо чи ліво виступати, тому що треба дотримуватися фінансової дисципліни, звичайно, дисципліни на майданчику, тому що дуже багато техніки, дуже таких багато речей небезпечних, в основному, які і заважають тим неорганізованим колегам при роботі чи виконанні тих чи інших завдань. Тому режисер, звичайно, він виступає як організатор і, звичайно, як людина, яка відповідає за весь продукт від початку до виходу в ефір. Дякуємо, що познайомили нас зі своєю професією. Сподіваюся, що наші глядачі трохи занурилися в таку атмосферу і зрозуміли, що зараз перемикається камера, це сидить іще один режисер і контролює хід нашої бесіди. Це все перемикає. Також от ПТС, говорили, це така первизна телестудія. Тобто, коли наші глядачі запрошують, або наші колеги, чоркаці, запрошують на якісь концерти, відповідно, стоять камери, а там в машині, як вже говорив Олександр, сидить режисер, який також прослідкує цю всю ситуацію. Тобто, я так сподіваюся, що ви, любі глядачі, ознайомилися із тим, що відбувається поза кадром. І тепер переходимо ми іще до однієї професії, не менш важливої на телебаченні, це до оператора. Олеже, розкажіть, будь ласка, от на перший погляд може здатися, що там оператор? Взяв собі камеру, прийшов і відзняв. Все, твоя робота зроблена. Що ви можете про це сказати? Ну, це зовсім не так. Продивіться ролики у Ютубі, і ви зрозумієте, що із усіх мільйонів тих роликів можна подивитися, фактично сприймається невелика частина. Чому? А тому що ти, аматори, які знімали на мобілі, на камери, вони просто знімали те, що не бачили. Це зовсім не так.
Робота оператора, якщо визначити, що це взагалі за робота, то можна сухими словами сказати, що це прийом і передача інформації. Тому це розумова робота. Інформацію треба донести глядачу, її так показати, щоб він сприйняв її. Це дуже важливо на психологічному рівні. А щоб це сталося, то до цього треба бути, мати деякі властивості. Ну, по-перше, це творча робота. По-перше, я вважаю, що саме головне, оператор повинен бути творчою особистості. Йому повинно притаманне бути такі поняття гармонії, смаку. Так, розбиратися в композиції. Що таке композиція? Ви всі розумієте, що художник, перш чим задумає написати полотно, він обдумує думкою, як він розмістить ті чи інші деталі, який колір буде, яка палітра кольорів, далі світло з якої сторони буде падати, куди воно буде відображатися. Це все. А оператор ще додається робота і зі звуком. Він повинен добре чути, добре бачити, мати відчуття симетрії хороше, дуже швидко адаптуватися до зміни ситуації, ніч, день. Це вже до властивостей оператора повинно, навіть хороша витримка руки, наприклад, рука не повинна тремтіти, кість руки не повинна тремтіти. Ще що хочу сказати, він повинен дуже кмітливим бути, да. Він повинен зважати на деталі, знімати одним оком, дивитися видошукач, другим оком дивитися, як розвиваються події, швидко орієнтуватися в них. Ще що можна сказати, він повинен вчитися постійно. Це робота, яка не стоїть на місці. На перший погляд, наче, да, та взяв, зняв, що бачу, та ні. Я теж так думав на початку, а потім я почав вчитися, я почав дивитися телепрограми. Я дуже люблю Discovery програми, там дуже гарні кадри, дуже постановки такі. Да, і от коли режисер наш казав, що він керує процесом, то на знімальній площадці, якщо ми десь на виїзді, то фактично керує оператор сам собою. Він являється і режисером. Адже ми дуже часто і самі постановочні кадри робимо. Ви розумієте, що це попросимо людину знову пройтися, зробити, повторити, бо не встигли десь там і ті, чи інші причини. Дуже слідкуємо за світлом. Людина повинна мати хороше сприйняття, телеоператор повинен хороше сприйняття кольору, тому що не всі одинаково сприймають. Це дуже важливо. Да. І комунікабельність, цікавитися те, що знімаєш. Дуже важливо, коли їдеш на зйомку, я завжди питаю у журналіста, а куди ми їдемо? Це дуже важливо. Мені потрібен психологічний настрій, налаштування психологічне. Бо, розумієте, я то зніму все, що, куди ми не прийдемо, але коли я вже так думкою хоч прикину, що за чим і як, я повинен розрахувати свій час. А час у нас доволі дуже обмежений. Якщо нам дається, наприклад, 5 хвилин, треба бисенько взяти інтерв'ю і ще відеоряд набрати, то ви самі уявіть, як це складно. А якщо це ще в полі, уявіть, треба набрати. Тут треба викласти всю свою фантазію. І оперативність, і ноги. Дуже важливо бути. І тому я, зважаючи на вже свій не такий молодий вік, я встигаю кругом вибігати, все зняти. І я вважаю, що режисеру я роблю... намагаюся зробити мінімум проблем. Розумієте? Що ще хотів би сказати? Я хотіла вас запитати, до якої категорії входить відеооператор? Скажімо, по праці, да? Розумової. Да, розумової, ну, да? Розумовий. Ну, ви ж самі розумієте, що в оператора він думає очима. Думає очима. Ну, все ж таки, очі – це ж голова. Вся інформація, яка поступає з видошукача, з події. Оператор повинен донести, і він так, одна хвилина чи 10 секунд вважається кадра, це вважається година життя. Розумієте? Ну, це так умовно. І от ці 10 секунд ми повинні показати суть події.
Розумієте? Не тільки просто загальний план, як часто наші аматори, а ми повинні і акцентувати на деталі. Деталі дуже багато розкривають. Коли ми знімаємо людину, яка щось емоційно розказує, і середній план, що я трішки пізніше скажу, то мало що можна і запідозрити. А коли знімаєш її руки, близько очі, як міняється колір лиця, і вже глядач бачить, що людина, чесно кажучи, може говорити неправду. Розумієте? Бо ми ж знімаємо конфліктні ситуації, ми не маємо права втручатися в процес, ми не можемо судити, хто з них прав, правий, хто не правий. Але глядач хай сам судить. Розумієте? І тому це творча професія. Я вважаю, все-таки більш творчою професією. Режисер монтажа – це взагалі теж творча професія. Це взагалі там ніякої техніки. Да, ми володіємо всі комп'ютерами, ми володіємо відеокамерами, ми не працюємо в автоматі, ми працюємо виключно в режимі ручному. Да. Але це все-таки розумова праця і інтелектуальна праця. І заслужити, передавати цю інформацію від події глядачу треба заробити, заслужити. Розумієте? Так як і диктор, він повинен заслужити і показувати себе в екрані і доносити інформацію. А це праця. Треба вчитися, треба хотіти любити цю працю. Розумієте? Досконалюватися. Досконалювати. Я і зараз дивлюся передачі, я і навіть і свої дивлюся, і дивлюся, де я зробив помилку. І намагаюся другий раз не робити помилку. Але іноді помилки, вони виникають, тому що всякі ситуації, буває, не встигаєш, буває, хтось не пропускає тебе вперед, часто з якимись делегаціями там. Але як я сюди прийду, покажу відеоряд, це не оправдання. Тому ми повинні бути кмітливими, одночасно коректними. Да. Ми за кадром знаходимося, але ми повинні бути впереді події. Ми повинні передбачувати, куди подія буде розвиватися, в якому напрямку. Може, треба і відскочити вчасно в сторону. А може, треба зараз все покинути, бігти там, бо там вже розвивається подія. Що показало цю подію, це що робилися майдани, то ми ж теж були там задіяні, то і небезпека, і думаєш, не так. Я за себе не так думав, боявся, як за камеру, що можуть десь ударити, там, штовхнути. І от такі властивості оператора, кмітливість, чуття гармонії, симетрії. Все це відображається на якості картинки. А саме основне, якщо вже так, давайте чисто, які правила відеооператора, так як і фотографа, це одна третя. Тобто екран ділиться на три умовні частини по горизонталі, по вертикалі. І от на перетину цих точок перетинання ми повинні розміщувати об'єкти, які людина дивиться і півсвідомо сприймає. Вона не розуміє, але воно сприймається чомусь так. Якраз от на цих точках перетину. Да. Ну і в першу чергу ми повинні дбати, якщо ми поставили камеру на штатив, то ми повинні подбати про те, про горизонт. Це дуже немаловажливо, це ж якраз це відчуття симетрії, про вертикалі. Потім ми повинні подбати про експозицію. Що в кадр попадає? Не повинно нічого попадати те, що може на задньому відчуття плані, відразу. Дисбаланс такий зробили. Да, або дисбаланс тій події, яка якраз хочеться висвітитися, а мало що попасти в кадр може. Далі колір повинен бути правильний. Баланс да. білого, так званий. Да, баланс білого, це температура, вимірюється в кельвінах, це дуже важливо. Але цікаво спостерігати за людьми, які зразу виставив баланс. Вроді би це як потрібно, да, правильний колір, а потім часу дивишся щось червоне. Людина почервоніє. Її камера дозволяє в ручному режимі підкоригувати, зробити вищу там температурку. Да, і вже лице вроді нормально робиться. Розумієте, все це оперативно робиться, контролюється звук. Да, да. Плюс ще звук, до речі. Дуже звук важливо. Я часто хвилююся за якість звуку, тому що ви знаєте, що може і батарейка, акумулятор сісти на мікрофоні, всього, а це ж некоректно. Дай мені мікрофон, я поміняю батареї. Тому
Відповідальність дуже велика. І ще що? Плановість. Не можна з одного плану ніякому разі знімати, не можна з одного вугла знімати два кадри підряд. Всі відеооператори повинні це знати, і вони користуються цим. Це загальний план, це середній план, там два середні, один голівудський по пояс, а другий голівудський по бедра. А звичайний план, так що як ми намагаємося знімати по пояс, це два середні. Крупний план – це голова самої людини. І, звісно, це так звані деталі. Це перебивки, це ручки, це можна навіть око зняти саме, там, можна сережку зняти. Ну, я маю не обов'язково новинах це. Залежить від контексту. Залежить від контексту. Ну, це повинна дуже, люба деталь повинна тільки підчеркувати тему. Людина за півтора хвилини новостійного сюжету, навіть якщо виключити диктора, так? Людина, глядач повинен зрозуміти в загальних рисах, про що йде мова. Розумієте? Про що йде мова? От це запитання, скільки особливостей дійсно професії, на які потрібно зважати і зрозуміти на підсвідомому рівні. А звідки у вас з'явилося бажання стати оператором? Знаєте, я вам скажу так, що у нас мамин батько, наш дід, був, коли десь в компанії посидить, чарчину перехилить, так він часто плакав, згадував свого рідного брата меншого Гришу. Гришу він винянчив фактично, бо він був сиротою. Вони були сиротою. А Гриша загинув на фронті кінооператором. І мені так здається, що десь його то роботи, десь роботи його ходять, але ж там же ж ви знаєте, що в хроніці військових часів не пишуть, хто оператор. Він загинув, він умер на руках командира, і він часто плакав. І чомусь мені запало це. І ми з братом дуже любили оптику. От де бачимо якусь лінзу, якийсь мікроскоп, бінокль сильно хотілося мати, от фотоапарат купили, самі робили. А потім, коли я приїхав у 76-му році в Черкаси, то я зайшов у будинок торгівлі, а там лежала, ходив-бродив просто так, мусив інструменти дивився там, дивлюся кінокамера, ломо. Така, знаєте, 8-мм, а я туди прийшов, сюди, знову прийшов до цієї вітринки. А вона була комісійна, 50 радянських рублів. Я пішов додому, це були гроші, це фактично моя половина зарплати. Я пішов, взяв 50 рублів і купив цю камеру, і сам знімав і проявляв. То ви не уявляєте? Це магія. Що з чимсь. Коли я витягнув плівку цю і побачив, там зображення живе. Це що з чимсь. Розумієте? А потім, коли я вже через десятки років, можна сказати, пішов на телекомпанію одну місцеву, думаю, раді просто поцікавлюся. Вони мені дали камеру, біжи, зніми щось на вулиці. Я зняв горобчика, калюжу, листочок, будівлю. А ти десь працював до цього? Ні. Ну, завтра приходь на роботу. І на другий день я пішов, зняв новостійний сюжет. А тоді я ходив місяць, дивився, як режисер, він мені побажання і зауваження робив. І так я і фактично навчився. Хобі перейшло до вашої професії, ні, плюс бажання ваше? Я люблю цю професію, мені подобається дуже, розумієте? Дуже подобається. Я ходжу на роботу з охотою, я не приховую цього. Я ходжу на роботу з охотою і додому з охотою. Це людина щаслива, коли вона от ходить на роботу і додому з охотою. Фактично, людина щаслива, коли вона, знаєте, у житті треба знайти той вид заняття, яке ти любиш, і ще й немаловажливо знайти ту людину, яка тобі за це буде платити. І що ще треба людині, розумієте? Я не уявляю себе за станком, я не уявляю монотонну роботу, де час і так швидко плине. Я так жалкую, що він швидко летить. А то якщо мене поставить за станок, то фактично життя. Да, це, ну, мені цього не дано. Я люблю рух, я люблю події. У нас дуже цікава робота. Ми знаходимося в епіцентрі всіх подій. Ми зустрічаємося з багатьма відомими людьми. Знімали кадр, брали президентів всіх. Одним словом, робота цікава, але відповідальна. І треба це любити, і треба вчитися. Це не так просто. Дякую вам за те, що так занурили нас у свою професію. Я сподіваюся, що наші глядачі тепер розуміють, як це воно бути оператором. А що ж, поговорили ми про телебачення, і тепер хочеться не оминути і радіо. Сьогодні у нас Дмитро, Дмитро – звукорежисер. А розкажіть, будь ласка, як вас доля завела саме до такої професії?
Ну, наверное, моя профессия началась как бы с хобби, в общем-то. Я занимался музыкой как бы с детства, и пришло к тому, что эти композиции, которые мы там сочиняли с группой, нужно было как-то уже записывать. И кому же это делать, в общем-то, стало, если бы не мне. И так это по чуть-чуть и начиналось там на первый купленный микрофон караоковский, который там 50 гривен несчастных стоил. Писал совершенно ужасное качество, но как бы писал, и по чуть-чуть, да по чуть-чуть. Потом пришел к вам на ТРК «Рось» сюда работать. Так, моя зелесть забрання, радіо – це дійсно мистецтво звуку, навчитися його правильно передавати. А які основні взагалі от особливості роботи звукорежисера? Ну, во-первых, это как бы технические особенности. Нужно понимать, как записывать звук, как его сводить, как сводить композиции. Ну, и знать программы, в которых ты записываешь, микшерные пульты, как с этим всем работать. Ну и, конечно, в общем-то, тоже творчество это по-своему. То есть нужно, как, ну, как, это как музыка, одним словом. Даже вот обычная передача информационная, но к ней можно подойти с точки зрения, в общем-то, музыкальной композиции. В ней может быть начало, развитие и, как говорится, кульминация и конец. Подбирать все эти вот музыкальные подклады под слова, там, эффекты. Таким вот образом. А, Дмитро, скажіть, будь ласка, чи виникає у вас так, що, наприклад, у буденному житті, коли ви слухаєте музику або проходите повз, і оці фрагменти відлавлюєте, ви думаєте, так, оцей би фрагмент підійшов би під новини, треба буде запам'ятати цю музичну композицію? Так, да, часто бувало. Бувало навіть до ніякої манії доходило, що от ходиш і слухаєш, ну, яку-либо там музику, її розкладуєш уже в голові, з яких вона частей там состоїть. Потім так, в общем-то, хватить. Лучше просто послухати, не задумуваясь. О наповненні. А, і навіть під час просто прослуховування музики у вас відбувається оцей, ну, процес? Да. Нічого собі. Ще запитання, а от наскільки важко взагалі записувати, ну, якщо там, крім людини, там, наприклад, інструмент якийсь, чи які існують особливості? Ну, в общем-то, кожен інструмент має свої особливості, да, звучання. Там, гітара записується по одному, там, барабанна установка по второму записується. Тобто, кожен інструмент индивидуален, и к нему можно еще подходить с разных сторон. Ну, в общем-то, такое безграничное поле для творчества. Еще одна штука, вы сказали микшер. Вот, например, нам приблизно зрозуміло, что это там таке, потому что мы стикаемся с этим. Поясните, пожалуйста, нашим глядачам, что это за річ, цікаво. Ну, это микшерный пульт, получается, в него заходят все микрофоны, и в нем же выставляются уровни громкости этих микрофонов, и уже выходит один сбалансированный сигнал на компьютер, допустим, либо на колонки. А насколько важливо взагалі працювати на постобробці з голосом, наприклад, людини? Які тут існують особливості? Ну, в смысле? От, наприклад, коли от людина говорить далі так, там, можливо, там добавити якихось високих частот, низьких, як тут? Да. Ну, да, тоже есть такое понятие, как обработка голоса IQ-параметриками. То есть частоты, голос имеет свои определенные частоты. Вот у некоторых чересчур высокий голос. И вот им нужно чуть-чуть подубавить этих высоких частот, чтобы оно как бы не резало слух. У кого-то немножко бубнявый голос. Там нужно подрезать низких частот, добавить высоких. Ну, то есть это тоже, в принципе, коррекция. Да, да, коррекция звука. Дмитро, от ми говорили з нашими колегами, вони переважно, хоча й працюють з технікою, але тим не менше якийсь відсоток у них є спілкування не лише з журналістами, але й, наприклад, з гостями, з звичайними людьми. Ви ж переважно більше відсоток працюєте із комп'ютером. Чи не виникає у вас бажання там піти кудись, вийти, поспілкуватися саме з людьми? Бути ведучим? Можливо. Ну, в принципі, да, це якби теж цікава професія, цікавий досвід. Иногда и приходится и тоже, и мне там поставить перед микрофоном, дописать какие-то там дубли, перебивочки. Ну, довольно интересно, но мне же нравится все же. Моя профессия. Тобто, в принципе, працювати із технікою, там, вы пришли, и, по сути, компьютер перед глазами, да? От монитор. Ну,
в большей степени да, но все равно я же как же пишу людей живых, то есть они приходят ко мне в студию, да, я их записываю, с ними общаюсь, говорю, как лучше, перепишите еще, там, давайте что-то как-нибудь по-другому это сделаем, ну, вот, в таком плане. Тобто не просто там механічна робота, але все ж таки творчість, про яку ми сьогодні говорили. Так, і от в мене ще на знаний таке запитання цікаве. А взагалі для от звукорежисера, якщо оператор там розвивається, дивлячись там, наприклад, телебачення, дивиться якісь картинки, а режисер, наприклад, там читає історії, як звукорежисер розвивається? Ну, как бы тоже ж постоянно какие-то выходят новые композиции, новые ролики, и ты слушаешь их и понимаешь, что тут уже применялись какие-то другие, в общем-то, технологии, интересный звук, как они это сделали. Начинаешь искать, в общем-то, в интернете туториалы, так сказать, ну, то есть объяснение этому всему. Много очень видео снято, то есть тоже по повышению, как говорится, квалификации. Ну, вот так вот и разбиваемся. Найбільше, що вам подобається в вашій професії? Ну, как бы... Это звукорежиссура, это как бы музыка. Я люблю ее музыкальную составляющую. То вы меломан, можно сказать, да? И ну, тут да, еще и работа повязана саме с музычными композициями. Да. А если говорить про минусы? От нам сегодня приблизно операторы говорили, оператор, режиссер приблизно сказал. Что вы можете сказать? Какие минусы есть у этой работы? Минусы? Ну, не знаю. Может быть, где-то есть немножко там однообразие, но оно очень быстро нивелируется, опять же, какими-то новыми сюжетами, новыми вызовами. Темами, ну, да? Да, да. Добре, дякуємо вам за те, що ви завітали всі до нас на гостини. Хочеться привітати вас із вашим професійним святом. Насправді, це дуже важливо, коли ми у своєму житті знаходимо професію, яка нам до душі. Коли ти робиш роботу, відчуваєш кайф і ще й отримуєш за це гроші. Хочеться побажати вам, аби от грошей було побільше. Вітаємо вас із вашим професійним святом. Натхнення вам для вашої професії – створювати нові кадри, нові історії, новий звук, аби дійсно наші глядачі і слухачі відчували ту атмосферу, яку задумав передати і оператор, і звукорежисер, і головний режисер, і от вся команда, яка задумав, все, що це передавалося нашим глядачеві.